Цього року Євробачення відбулось в Португалії. Саме тому обрали цей танок. Так, давно прочитав. Нещодавно прочитав статтю французьких вчених. Вони перераховували безліч способів, як можна продовжити життя. І ось саме з усіх танців, які можуть продовжити життя, вони записали сальсу. Костянтин Горлов танцює понад 15 років. Розповідає, це заняття стало для нього сенсом життя. Тож сьогодні для своїх підопічних підготував сальсу. У нас Євробачення в Португалії, і у нас не так давно був у гостях португальський наш знайомий Уга. Він розповідав, як люди ввечері проводять час. Дуже популярно, дуже багато людей різного віку вечорами танцюють соціальні танці. Тобто це сальса. Соціальні танці, то есть это сальса. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Мастер-клас, який відбувся в фан-зоні Миколаївської філії НСТУ, транслювався у прямому ефірі у ранковій програмі «Новий день». В студії місця мало, тільки ось такий невеличкий майданчик, тільки два диванчика для гостя і для ведучого. А от на фан-зоні було місце, ми запросили тренера, запросили всю команду і «Нового дня», і радійників, і техніків наших. Вони дружно підтримали. Михайло Коваль вперше танцює сальсу. Впевнений, в нього все вийшло. В перший раз. Ну, я вважаю, що я танцівник від Бога. Мені добре вдалося. Танці – це круто. Я буду намагатися надалі запалювати товпу. То що нового та цікавого підготують ведучі наступного разу, ви дізнаєтесь вже завтра о 7:00. Євгенія Голубова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.